Герой з Волині Віталій Пархомук посмертно нагороджений орденом «Золота зірка». Її 28 грудня особисто вручив рідним загиблого президента України. Також родині воїна виплатили грошову допомогу, повідомили у Волинській військовій адміністрації. Захисник Віталій Пархомук родом із Ратного проживав у Заболоті Ковельського району. Доброволцем пішов на війну у 14-му. Від початку повномасштабного вторгнення брав участь у визволенні Київщини. Загинув волинянин внаслідок влучання в танк ворожої ракети. Це сталося у селищі Макарів, коли українські війська виганяли звідти росіян. У той день, до слова, у Макарові знову замайорів український стяг.